Пане Дмитре, ви завжди справляли і справляєте, власне, враження однією з найбільш поінформованих людей в нашій країні. Ну, та завдяки, то, напевно... То тільки враження. Ну, так, ну, а що нам зрештою залишається? Всі люди справляють враження. От ви справляєте враження от такої людини, дуже-дуже поінформованої. Напевно, що завдяки, ну, своєму життєвому шляху, завдяки своєму широкому колу контактів. Давайте пригадаємо, от кінець 21-го, початок 22-го року, коли все неслося, як то кажуть зараз сучасною мовою, так, і коли президент Байден казав про те, що буде напад Росії, Банкова нам тоді казала, що ні, нападу не буде. За вашими прогнозами, пам'ятаєте, що ви тоді думали от в тих умовах? Чи буде напад Росії, чи ні? І як ви готувалися, якщо знали, що так буде? Я був дурним, я це визнаю. Взагалі важливо, якщо ти дурень був якийсь час, чи при певних обставинах. Важливо це визнати, я це визнаю. Президент Байден, взагалі Сполучені Штати Америки, вперше попередили українську владу про те, що буде війна, і конкретно попередили про це наприкінці вересня в Держдепартаменті. Далі протягом 5 місяців і президент Байден, і прем'єр Джонсон, і керівники ЦРУ та МІ-6 конкретно попереджали вище, найвище керівництво України на чолі з президентом про те, що війна почнеться в лютому, і пізніше навіть називали дати. Наше керівництво не вірило в це. Нашому керівництву здавалося, я це знаю точно, що Байден та Путін розводять Україну. В них свої якісь справи, а Україна так, вони її розводять просто, граються Україною. Тож до війни особливо і не готувалися, і все вище керівництво, найвище керівництво України дружно казало про те українцям, що війни не буде. Ну, якби мене попереджували такі поважні люди, як Байден, Джонсон, директор ЦРУ та керівник МІ-6, я б таким легковажним, напевне, не був. Але оскільки мене не попереджували, а мене навіть мені казали мої керівники, мій президент та інші керівники, що війни не буде. Я і сам не хотів вірити в те, що вона можлива. І я думав, ну як це в 21 столітті, щоб отак от напасти одній країні на іншу в центрі Європи. Та ні, це неможливо. Це неможливо. Втім, в державі була одна людина, яка твердо знала, що війна буде, яка писала доповідні президенту на цю тему, і яка говорила багатьом нашим спільним знайомим, що 24-го розпочнеться війна. Це Кирило Буданов. Отак. Да. Я не вірив в те, що війна розпочнеться, і я зовсім не готувався до цього. Зовсім. А якби ви тоді були президентом? От уявіть собі, ну, божевільна фантазія, а можливо чому? Хто знає, що буде завтра. Ви би, отримуючи такі от повідомлення від американського президента, від очільників різних розвідок поважних світу, ви би попередили свій народ? Я не про себе скажу. Я скажу про людей, які займали найвищі пости в Україні, яких я питав про це, а от що б ви зробили, якщо б вас попереджали? А можна дізнатися прізвище, кого ви саме маєте на увазі? Не треба. Ні. Треба рано ще. Навіть не просто попереджали, а карти друкували, мапи цілі вторгнення, з яких боків вони підуть, росіяни. Це ж «Нью-Йорк Таймс» вже опублікував цю мапу, бо наші не реагували на попередження зовсім. Я запитував цих людей поважних, що б ви робили? Відповіді були такі, я узагальнюю зараз. Перше, оголосив би військовий стан моментально. Підвищену готовність до війни, мінні поля, мінував би все, кордони мінував би. Мости взривав би, підривав би? Ні, це зарано. Мінування. Те, що зараз росіяни, до речі, за ці 5 місяців зробили
там, де повинно було розпочатись, повинен був розпочатись український контрнаступ. Що вони зробили? Вони інженерні споруди зробили, да? І вони замінували велику територію. Те, що, власне, ми мали зробити, так? Ми мали це робити, да, звичайно. Військовий стан, економіка на військові рейки. Треба було летіти до Байдена, збирати лідерів ЄС, казати про те, що ви можете нам дати вже зараз, бити на сполох. І тоді Путін, можливо, не напав би, якщо Україна була більш готовою. А обмежили би виїзд? Ми будували шляхи. Це було дуже важливо, велике будівництво. Ми будували шляхи. Війна – це осторонь була. А от обмеження на виїзд для чоловіків, ви б так само би ввели? Ввів би. Одразу з настанням військового стану? Одразу. Бо розбіглися всі. Да, ввів би. Ну, це так, да. Так, я ніколи це нікому не казала, тільки своїм друзям. Мені навіть наснилася війна, але це було, це напевно, що профдеформація, тому що я щоденно сиділа в ефірі, я не знаю, мені наснилася десь 2 роки тому, ну, до початку, десь 20-21 року, десь на початку 21-го. Але, знаєте, була така... знаєте, Кароліна, 23 січня ввечері ми зібралися з друзями, дуже поважними людьми, і коли буде дозвіл на це, чи вони, чи я, хтось розповість про коло цих людей, які зібралися 23-го ввечері. Усі були поблажливі такі, деякі зосереджені, а один, це дуже серйозна державна людина, він сказав, війна буде, о 4-й ранку почнеться, і на додаток пролунав дзвінок з Вашингтона, і дуже поважна людина по той бік сказала, о 4-й почнеться. Колись, я думаю, що коли війна закінчиться, про склад людей, які були тоді, і взагалі про що йшлося, буде оприлюднено. Але дуже цікаво, цікаво. Я подумав, та ну яка війна, ну дурень. Навіть за тих умов, за тих обставин, ми з дружиною приїхали додому, була година 30 ночі, 24-го вже. Так. Я навів на 4-ту ранку, щоб мене телефон мій пробудив. 4-й ранку прокинувся, подивився. Ну що ж я, нерозумна людина, розумна, звичайно, ніякої війни нема. 4:50 я вже прокинувся від 2 потужних вибухів за вікнами. Я підійшов до вікон, побачив таке полум'я червоне, і тут же 3-й вибух почув. Вімкнув телевізор, канал «Росія-1», побачив Путіна, і все зрозуміло. 3 хвилини, що він каже, і одразу записав звернення до українців, які передивилися 3 чи 4 мільйони впродовж 2-3 годин. А якби все ж таки ви не були, як ви самі кажете про себе, дурним, от що би ви вчинили тоді? Ви би поїхали з країни, чи все одно би залишилися, просто були більш підготовлені, ну і можливо їхати, там дружину відправили? Їхати з країни – це ганьба для мене. Я вам скажу, що я міг поїхати і можу досі поїхати в будь-яку хвилину, бо в мене багато дітей. У вас дітей так багато. Да, віком до 16 років. І в мене є повне право поїхати, і було, і є. Ну, в мене навіть в голову не приходить таке, щоб поїхати з України. Це ганьба, я повторюю. Це моя країна, чому я повинен з неї їхати? Хай їдуть ті, хто сюди прийшли. Що б я робив? Ну, я був якось готовий. В мене хоч про всяк випадок документи були при собі, а вони були в офісі взагалі. Хоч, да, я вам скажу, що я б гроші якісь позбирав би, бо в мене не було майже грошей на той момент, тому що я так жив, я завжди, в мене кредити великі, нерухомість, і я
так кружляв, я не мав гроші в кеші. В кеші не було, так. Угу. Да. Ну, ще щось зробив. Втім, родину відправили з України 14 лютого, тому що наші спецслужби вже брали групи спеціальні російські ДРГ, які мали при собі списки людей, яких потрібно знищити, чи якось їх... Ну, якось так, да. Да. Ліквідувати, що, давайте назвати речі. Ліквідувати чи забрати, щось робити. Там було моє прізвище і фото, і адреси, все, все, що треба. Тому мені порадили спецслужби, що дітей треба вивезти. І дітей ми вивезли за допомогою моїх друзів. А самі з дружиною залишилися.